Відомо, що кава – ідеальний напій, який бадьорить та додає життєвих сил. А кавові зерна є чудовим матеріалом для усунення неприємних ароматів. Проте є ще один спосіб їх використання – створювати картини. Саме цьому під час майстер-класу вчили у Центральній міській бібліотеці. Здавна відомо, що кава має тонізуючий ефект, а сьогодні ми за допомогою кави допомагаємо розслабитися, розвивати моторику та отримувати гарний настрій. Для створення кавового шедевру необхідна багата уява, зерна кави різного розміру та ще декілька простих речей. Технологія створення картини дуже проста. Для цього потрібен картон, заготовка, кавові зерна, клейовий пістолет. Спочатку ми беремо заготовку нашу, контур, наносимо на картон нашу основу, беремо клейовий пістолет, кавові зерна і за допомогою гарного настрою створюємо чудові картини. Створити картину зможе будь-хто, для цього не обов'язково вміти малювати. Декор, створений власноруч, стане гарним доповненням будь-якого інтер'єру, наповнивши його приємним ароматом. На сьогоднішньому майстер-класі в бібліотеці я вперше. Просто я у відпустці, мене зацікавила робота руками, така міні-ароматерапія, відволікання від побутових проблем. Я вирішила взяти участь. Дуже задоволена, тому що це робота руками, тобто сенсорика, відповідний відпочинок і додаткові знання про каву. Кавова творчість захоплює з перших хвилин навіть тих, хто до напою байдужий. Про майстер-клас я узнала від своєї тьоті, я прийшла сюди, тому що я люблю займатися творчеством. Ліпіть, рисувати. Цей майстер-клас мені подобався, тому що тут дуже цікаво. Майстер-класи проходять в бібліотеці щочетверга в рамках реалізації проєкту «Платформа 3D. Добра, довіри, досвіду».